Територія Ковельського міськрайонного суду. Всі ці люди прийшли підтримати батька загиблої на війні Олени Созонюк. Його судять за нібито побиття місцевого священика УПЦ Московського патріархату. Це вже друге засідання по цій справі. До кінця за сім'ю загиблої Оленки будемо стояти до кінця, за Україну до кінця і за правду до кінця. Нагадаємо, Олена Созонюк – бойова медичка, яка загинула на війні з Росією 3 вересня. Її було 28 років. Трирічна донька Оксанка залишилася сиротою, адже батька також забрала війна. Зараз нею опікуються дідусь та бабуся. Подружжя Созонюків ще від втрати дочки не оговталися. Аж тут новина про позов до суду. І нерви ще після того ніякі, а тепер ще оце весь час, я не знаю, хоч би вижити. І в нього 4 дня. Тиск такий 210, скоро приїжджала, і дитина, і він хворий, і ой, вже скоріше кінчилося та й все. Созонюки вражені, що підтримати їх прийшло так багато людей. А ще, кажуть, приховувати їм нічого, бо ж Василь хоч і надто емоційний через травми війни в Афганістані, але точно не бив священника. Я вдячна всім людям, що вони мене підтримують. Які не забувають нашу Оленку, її побратиму. Конфлікт між священником Святославом Чижуком та Василем Созонюком розпочався через церкву, коли громада Хрестовозвиженського храму вирішила перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. Василь це підтримував, батюшка, відповідно, був проти. Перехід був скандальним, не обійшлося без штовханини. Саме під час цих розбірок, запевняє священик, його й побили. Правда, відбулося не за один день, а в кілька підходів. Ця церква нас розколює зсередини, і ми повинні об'єднатися навколо свого. І все, що нас поєднує з Росією, повинно щезнути з нашої землі. Абсолютно все. І це стосується і церкви, і мови. На попереднє судове засідання отець Святослав не прийшов. Злякався такої підтримки Василя, на якого ж і подав до суду. Нині ж перед засіданням читає Євангеліє та на початку робить заяву. Каже, люди зводять на нього наклеп. Нібито він неодноразово погано говорив про загиблу Олену та вимагав з її родини гроші. Говорить, що їх йому не треба, ще каже про мир і прощення. Я говорю, що я все простив давно. І заради християнського миру, заради світлої пам'яті загиблої Олени, я пропоную знов мир і прощення. Простягаю руку для примирення. На другий день після моєї публікації, як я могла про нього таке подумати, кому я вірю, мій батько – брехун. І що моя сестра мені особисто при житті говорила, що він їй сказав, ти ще жива? Є свідки з села, і він говорить, що він це не говорив, це все брехня. Також на суді батюшка просить дозволити йому переставити свою ж камеру для кращого ракурсу зйомки та говорити суддю голосніше, аби апаратура добре записувала звук. Батюшка звик фіксувати усе, що з ним відбувається. До слова, через це судиться іще з одним односельчанином. Але зараз про інше. Василя Созонюка священик звинувачує у тому, що він його побив на подвір'ї храму під час розбірок через церкву. І тут підбігає Василь, капає мене за шию і руку, сильно здавлює, б'є в груди і не дає можливість зайти в церковний будинок. Так само жіночки встав біля входу. Василь потягнув мене в напрямку до автомобіля мого і вигукував весь час на фронт. Тримав мене секунд 10, цього було достатньо, щоб нанести синці. Потім я хотів вже вертатися до будинку, але мені прихід не дали, тому мені нічого не залишилося, як сісти на лавочку біля церкви. Жіночки мене обступили і продовжували крик, галас. Нічого не було зрозуміло, але атмосфера була важка. За словами священика, його били вже неодноразово і не лише Василь. Після того, як люди вирішили перейти в ПЦУ, він повісив на ворота храму замки. Коли ті їх зрізали, обрізав людям електрику. Відразу мене відштовхнули двоє чоловіків. Штовхнули мене сильно. Підбіг Василь і також штовхнув мене так, що я навіть від поштовху опинився на лавочці. Батюшка каже, що на той час не знав, що церкву перереєстрували і хотів її захистити. А ще певнить, під час церковних розбірок його били по скронях та по голові. Але під час допиту з'ясувалося, що він сам не може ідентифікувати, від чиїх рук у нього на тілі з'явилися синці. Підтвердити це мали свідки з боку батюшки, але вони чомусь не прийшли. Тож судове засідання знову перенесли. До слова, паралельно священик судиться й з іншими селянами, але претензії має не до всіх. Саме Василя хоче провчити, бо той каже, й далі буде йому погрожувати. Винувачений повинен визнати свою вину і пообіцяти, що не буде нападати на людей. Тому що він нападає не лише на мене, але й на свідка.
останніх побоїв він погрожує. Цікаво, що на початку суду батюшка запропонував укласти мирну угоду. Говорив про мир і прощення. Але, як виявляється, забирати заяву не збирається. Тож така пропозиція миру неабияк обурила людей. Кров'ю наших дітей ми виборюємо цю свободу, незалежність. І треба прощати, вміти, любити, Господь учив. Я все простив, ви простили, то для чого ви написали тепер? Ви так низько впали, ви низько впали, не мені вас судити. Ви подали в суд, ви не могли знайти компроміс між людьми. Та сказати на це священнику було нічого, крім того, що піти через чорний хід. Бо ж на подвір'ї чекали люди, які також мали до нього запитання. Він проти себе озлобив майже все село. Роман каже, неодноразово перетинався із священиком. Пересвідчився, що батюшка сам провокує людей. Він провокує людей, він старається зробити конфліктні ситуації, потім цим користується, дзвонить поліцію, визиває поліцію. Він же ж до магазина підходив, і стояли хлопці молоді, купили пиво, він бігав, виривав бутилки пива з рук і виливав, боровся там з людьми, бо він сказав, що я не дозволю пити пиво і горілку в селі, бо це є гріх. Люди довго чекали священика, але той на подвір'ї суду так і не з'явився. Громадськість запевнила, будуть і надалі захищати сім'ю загиблої героїні та домагатися правди у цій скандальній історії. Ну а поки чекали, почали співати пісень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.